Багатодітна мати Тетяна Неліна проводжає до гімназії старшого сина Євгенія. Вдома на неї чекає ще 5 дітей. В своё время мне пришлось их отправить не от хорошей жизни сюда учиться. Учителя к детям относятся как к своим. Вот они сделали младшую группу, детки висят у них, ну, как на мамах. Они как мамы относятся ко всем. И по учебе детям они объясняют много. Євгеній Нелін навчається у гімназії з 1 класу. Зараз йому 14 і він закінчує 9. Утром прихожу, делаємо уроки. Потом обед, мы гуляем на улице, потом самопідготовка, после самопідготовки йду домой. Разом з ним в класі навчається Максим Федоренко. Хлопці у гімназії живуть в одній кімнаті. Провожу тут почти все время, потому что у меня папа на работе все время. Занимаюсь, иногда хожу на гуртки, делаю змей, летучих, там футбол гуляю. Тут есть у меня много друзей, которым, ну, надо здесь находиться. Потому что у некоторых тоже семья на работах, на заработках. У некоторых богатодетная семья, так, ну, мамы зарабатывают деньги, чтобы их как-то забирать к себе. Сновська гімназія раніше була школою-інтернатом. Гімназією стала торік. Є діти, які у закладі перебувають цілодобово, є ті, хто ввечері повертається додому. Батьки мають інвалідність і не можуть самостійно і достатньому такої уваги приділяти дітям. Також батьки можуть виїжджати на тимчасові підробітки, тобто мають роз'їзний характер роботи, така трудова міграція, як правильно назвати. Тому діти теж у нас. У гімназії навчається 74 дитини з 1 по 9 класи. Дітки з різними долями. В моїй групі одна дитинка сирота. Декілька дітей – це діти напівсироти, в яких помер хтось із батьків, а в батьків склалася інша сім'я, там свої дітки, вони знаходяться тут. Це дітки, які дійсно всі потребують нашого закладу. Дуже хороші умови, їм подобається. Якщо ми ходили в звичайний садик, то він туди не хотів ходити, то сюди він з радістю біжить. Прекрасні відносини, от, педагогів, воспитателів. Вот. И условия, все компактно, все как бы красиво, тут они отдыхают, тут они и учатся. Це клас початкової школи Сновській гімназії. У ньому навчає дітей вчителька Ольга Логоша. Таких дітей, потребуючих такої допомоги, такої школи, стає все більше і більше. Батьки виїздять на заробітки, ковід залишає батьків інших вдома. Теж без средств на існування, а діти не повинні страждати і повинні навчатися і мати всі умови, які вони потребують в нашому закладі. Я потрапив сюди, тому що я балився у своїй школі і мене сюди відправили. Ну, тут мені добре, у третьому класі добре я вчуся. Однокласники у мене хороші. Мій папа завжди на роботу ходить на нічних, і мене сюди привіз, щоб я тут мог пожити. Обично я займаюся футболом, і мені так тут сильно подобається. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.